Цими вихідними у Хусті біля підніжжя Замкової гори пройшов середньовічний фестиваль, приурочений до відкриття пам'ятника на честь присвоєння Хусту статусу коронного міста у 1329 році. Святкування відбулося у рамках міжнародного співробітництва з польським містом Лєско. Лєско і Хуст – історія – це наша сила, започаткованого ще у 2014 році. Сьогодні другий день відкриття нашого пам'ятника вільного міста, відкриття пам'ятника Магдебурзькому праву в нашому місті Хусті. Ну і сьогодні в суботу проведено, у нас тут буде театральне свято, рицарські бої, проходження соляного шляху через наше місто з усіма відповідними атрибутами. І тому я хочу щиро подякувати Збройним силам України, нашій армії за те, що ми можемо проводити цей захід і вчора, і сьогодні. Якщо б не їхня мужність і не їхня боротьба, то ми б, очевидно, сьогодні не могли це свято проводити. Проєкт фінансували поляки, залучивши до цього кошти Європейського Союзу. І це свято, і відкриття пам'ятника по Магдебурзькому праву – це грантовий проєкт з нашими партнерами, і це ми зробили за кошти наших польських партнерів, за що я їм щиро вдячний, щиро вдячний бургомістру міста Лєско, своєму колегові, який активно переймається і допомагає не тільки у цьому святі і в цьому пам'ятнику. Наразі важливо проводити такі заходи, аби відволікти людей від негативної інформації та дарувати надію на світле майбутнє. Я думаю, що для тих молодих дітей, які сьогодні тут були, молодих мам, це треба проводити, щоб наші діти і наші гості знали нашу історію, нашого міста, нашого Закарпаття. Тому я більше чим переконаний, що це треба проводити, треба зберігати традиції. Присутні хвилиною мовчання вшанували полеглих на війні захисників. Почалось святкування з боїв лицарів із Ужгорода та Мукачева, одягнених в обладунки. Нам дуже цікаво повертати історію, дивитися на неї десь в незвичайному ракурсі, як це було колись давно, у тих же кольорах, у тих же настроях. Хочеться зауважити, що великий соляний шлях саме проходив через наш край. Тут багато було фортець на нашому рідному Закарпатті, які захищали саме цей шлях. Один із найвеликих торгових шляхів коли-небудь свого часу. І дуже цікаво, я думаю, особливо буде цікаво побачити нашим наймаленьким діткам, яким ще багато треба знати про це. Свою крафтову продукцію на ярмарку представили виробники з різних куточків Закарпаття. Ідея екобренду вторинної переробки скла виникла у Василя Товерніки під час карантину. У нас була вітражна майстерня, але вітражі стали трошки неактуальні. Але хотілося працювати, продовжувати справу цікаву. І також хотілося робити маленькі добрі справи. От, і почали робити такі от вироби з пляшкового скла. Крім того, що це просто вироби зі скла, це склопереробка. Тобто кожна пляшка у нас забрана з закладів і вже потім дається їм нове життя. Вази, тарілки, склянки, писанки, підставки під свічки. За останні 3 роки у їх майстерні неабияк зросла кількість виробів, розповідає пані Вероніка. Наша особливість майстерні в тому, що Василь – художник-графік, і він зображає картини свого роду на цих тарілочках. Також у нас є серія замків Закарпаття. Таким чином, здавалося б, звичайна пляшка, яка вже не мала права на продовження існування, перетворюється у витвір мистецтва. На ярмарку продавали різноманітний мед від місцевих пасічників, сири, вина, вироби хендмейду. Пані Марія приїхала з Івано-Франківщини та розповідає, що сироварством займається усе своє життя. Ми це все виготовляємо, знаєте, на таких екологічно чисте повітря, земля, трава, худоба випасається, корови, вівці ми тримаємо. На наше фірмове таке виробництво – це є сирні коники, які всі люблять, як діти, так і дорослі. Якщо всі будуть споживати українці такі натуральні вироби, то будуть усі здорові. Також відбувся середньовічний перформанс – торговий караван «Похід за сіллю».
Гості фестивалю радіють, що мають можливість подивитись, як виглядав побут їх предків за панування королів, та вважають такі заходи як ніколи актуальними, особливо серед молоді. Я вважаю, що зараз в наш час такі заходи дуже важливі, насправді, для підтримання соціального статусу і моралі людей. Сподобалась нам ведучий, який так досконало і зрозуміло, і розповідає історію нашу, про наш хуст, про наш замок. Важливо цінувати та робити все можливе для збереження культурної спадщини рідного краю. Збереження традицій та історичних пам'яток має велике значення для ідентичності та безперервності соціального і культурного розвитку.